Ця акція організована референтурою справи мігрантів та мігрантів Київської архіпархії нашої церкви, яка вже триває кілька років поспіль. І вона спрямована для дітей вимушених переселених осіб нашої архіпархії. Сьогоднішній день це є звернення суто для дітей. Чому для дітей? Тому що ми в часі колись склали недавно Миколая, Святого Миколая, і дітки розуміють, що це є святий, який робив добро. І дітки розуміють, що це є святий, який приносить подарунки тим, хто потребував цього. І всі чекали цього дня для того, щоб отримати цього подарунку, ці подарунки. Ви сьогодні маєте чудову нагоду відвідати Національний музей. Він є наскільки великий, що має 135 гектарів. І зараз ви перебуваєте в експедиції Карпати. Ви є в тій церкві, яка була і є привезеною із Карпат. Діти мають змогу взагалі відчути саме справжнє іство цього свята, відчути саме цю атмосферу і зрозуміти, що це не просто там подаруночки, да, і все, а для чого це свято, да, що це пов'язано дуже з такою духовною складовою. Людська ванна. Ми приїхали на екскурсію з батюшкою. Я піду до Святого Миколая. Я був слухняним і думав, що він мені щось подарує. Я буду розказувати ілі щедрівку, ілі колядку, я маленький пастушок. Очень хорошо. Мені дуже сподобалося. Ми були у соборі, потім нас автобус відвіз сюди. Ми гуляли по Карпатам, по Поліссю і зайшли до Миколая. Зайчики побігальчики, дуже любимо бігати. Наше завдання є привести до храму їх, привести їх до Бога, щоб вони відкрили для себе, хто такий є Бог, і щоб своє християнство жило глибше.